Майже щоденні вимкнення світла і постійні повітряні тривоги. У таких реаліях живе нині Умань. Факти сьогодні відвідали тамтешній обласний музичний коледж імені Демуцького. Його студенти навчатися онлайн не можуть, адже потребують індивідуальних підходів до викладання. Діти грають на тих інструментах, які пам'ятають, що їхні батьки. Фортепіано сюди область не купувала від 1963 року. Та цьогоріч, попри гарячу фазу війни, один такий інструмент марки Steinway подарував президентський фонд Леоніда Кучми «Україна». В коледжі тепер на фортепіано буквально моляться, адже такого звуку в стінах закладу досі не чули. Як виживає коледж у війну? Дивіться далі в сюжеті. Перший дзвоник в Уманському коледжі імені Демуцького сьогодні – таке саме диво, як і по всій Україні. Від середини ночі у місті лунали повітряні тривоги, на ранок вимкнули світло, та до цього не звикати, кажуть педагоги та студенти. Ми звикли до тривог, так, Настя? Так. Звикли до тривог, звикли до випробувань, пройдемо все, все буде гаразд. Український народ такий стійкий, що він все витримає, все переживе. У такому стані коледж живе вже третій рік. Дистанційна освіта тут мало ефективна, адже грати чи співати онлайн якісно не навчишся. Тому, аби процес був безперервний, самотужки замість їдальні облаштували ось таке укриття. Ми тут можемо займатися, що тривога. Займисті матеріали ми познімали, і тут трошечки не естетично, а поки що немає коштів, щоб зробити гіпсокартон. Але безпечно. Мішки з піском, ось наші хлопці власноруч наповнювали їх. Сьогодні коледж вітає першокурсників, обіцяє сімейну атмосферу, якісну підготовку, а ще можливість пограти на легендарному фортепіано Steinway. У квітні його передав сюди президентський фонд Леоніда Кучма «Україна». Мені перезвонили, я не повірила. Думаю, це такий розіграш, знаєте, як нам постійно обіцяють. І я всюди все прошу, всюди. Де що можна, я прошу і апаратуру, і комп'ютери, тому що в нас дуже велика проблема. Я була в шоці, у мене тряслися реально, от по-людськи, я вам скажу, руки. Ніка і Віка вчаться на четвертому курсі і лише зараз починають опановувати саме цей інструмент. Тренувалися перед нашим приїздом напередодні. Грають по черзі і кажуть, фортепіано створене для чогось романтичного, на відміну від інших тутешніх інструментів. Звук має чистий і об'ємний. Більш такий глибокий звук, наче як оксамитовий. Воно по звучанню рівне, бо, наприклад, інші, то там якось по-різному клавіші нажимаються, десь тяжче, десь легше, а тут все так рівно і легко грати. Від 2013-го фонд закупив 75 таких інструментів, розподіляли по різних українських областях, декілька лишилися на окупованих територіях. Цього року Steinway подарували 6 закладам, зокрема і цьому. Всі сили українського народу зосереджені на тому, щоб дати відсіч російському агресору. І в цих умовах все одно залишаються питання гуманітарні. Саме тому ми робимо те, що ми робимо і після 2014 року, і після 2022 року. Для того, щоб українські діти, українські студенти, українські викладачі знали, що вони потрібні українському суспільству, що вони роблять правильні, важливі речі. У фонді переконані, що культура не має чекати, поки завершиться війна. Держава все нині не здужує. Водночас підтримка навчальних закладів більш ніж актуальна. Ось тут нині вчиться 136 студентів, хоча до війни було понад 200. Багато хто продовжив освіту за кордоном, де, можливо, не так по-сімейному, зате краща матеріально-технічна база. Усе ж ті, хто лишився, щиро співають про любов до України. Ми Україна, не краща єдина. І вірять, що вони зможуть її підтримати і продовжити навчання саме тут. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV, «Єдині новини».